Вітаю вас! Сьогодні ми з вами відвідуємо надзвичайне дійство. Такого Львів ще не бачив. Вперше наше місто приймає чемпіонат Європи з ракетомодельного спорту. Участь у ньому приймають понад 150 спортсменів з усіх куточків світу. І ми не змогли залишитись осторонь такої події, тому й приїхали, щоб побачити все на власні очі. Отож я, Софія Бедрій, розкажу найцікавіше про цю подію далі у репортажі. З 21 по 28 серпня на території Львівської області відбувалися престижні змагання з ракетомодельного спорту. Все дійство під наглядом Міністерства молоді та спорту України та Федерації ракетомодельного спорту України. Участь у змаганнях взяли команди із 17 країн. Ще з весни усі бажаючі взяти участь у чемпіонаті подавали заявки та реєструвалися. Які особливості цьогорічного чемпіонату? Даний чемпіонат відрізняється від попередніх, як нам кажуть і всі ті менеджери, тим, що найбільш якісна організація. Ми проводимо майстер-класи, залучаємо сюди зрителів, відвідувачів з міста Львова, з Жовкви. У нас постійно курсують автобуси, у нас є фан-зона, у нас є онлайн-трансляція, у нас безперебійний доступ до сіті інтернет, і ми використовуємо вперше за всю історію ФАІ електронну систему нарахування балів. Всі задоволені. Ми вибрали кращі готелі, ми показали їм кращі місця. Ракетомодельний спорт – це вид спорту, в якому учасники змагаються в конструюванні, виготовленні та організації запуску моделей ракет. Інший та не менш важливий етап даного захоплення – пілотування. Але це вже стосується радіокерованих моделей. Цей вид спорту призначений для людей різного віку. Ракетомодельний спорт розвинутий у всьому світі – Болгарія, Канада, Польща, Іспанія, Великобританія та багато інших. Україна також не залишається осторонь космічного захоплення. Найбільш поширений авіаспорт у Дніпропетровській області. Там зазвичай і проходять змагання. Проте цього року для проведення чемпіонату обрали саме Львівщину. І вона впоралась зі своїм завданням, усе проходить на належному рівні. Изначально местом проведения был выбран Днепропетровск. Место было выбрано не случайно, потому что Днепропетровск считается... Спочатку місце для проведення змагань було вибрано Дніпропетровськ, тому що це місце вважається серцем космічної столиці України. Через події в Україні цього року ми переїхали у Львів. Це дійсно дуже гостинне місто. Нам допомагали усі, починаючи від представників влади до волонтерів. Нам допомагали... В принципі, я не можу сказати, що у нас були якісь складнощі. Особливістю наших людей являється завжди допомагати або виручити. Готовна завжди допомогти, виручити. Люди завжди прагнули досягати нових вершин, розвиватися та підкорювати Всесвіт. І це, мені здається, все завдяки ракетомоделюванню. Момент, коли зроблена власними руками ракета на швидкості піднімається в повітря, залишає незабутні емоції та враження. Можливо, саме і тому цей спорт підкорив мільйони сердець в різних куточках нашої планети. Як за
Львів, Україна. Львів мені ще дуже подобається. Львів мені дуже подобається. Дуже багато гарних пам'яток архітектури і красивих дівчат. Які здобутки у польської команди? Ми маємо 3 медалі серед юніорів і 3 медалі серед групових змагань. Результати є добрі. Нам сприяє цьому дуже хороша погода і добра організація змагань. Маємо друге, перше. Розповім вам цікавий факт. Вперше світ побачив вертоліт у 1907 році, а побудували його французькі брати Бреге. А знаєте, яку висоту піднявся цей літальний апарат? Лише кілька метрів. Ось такий він, перший вертоліт низького польоту. На гостей чемпіонату чекало неймовірне свято для усієї родини. Вони могли не тільки спостерігати за змаганнями, а й побачити різноманітні моделі ракет. А ще організатори підготували цілу розважальну програму, майстер-класи для дітей, знайомства з професіоналами, конкурси та безліч смаколиків. Україна вперше провела такі престижні змагання європейського рівня. Даний чемпіонат має стати проривом в справжній спорт. І всі впевнені, що це поштовх для розвитку ракетомоделювання. Надіємося, що таке дійсно стане хорошою традицією нашого міста. З вами була я, Софія Бедрій, та наш репортаж чемпіонату Європи з ракетомоделювання. До нових зустрічей! Па-па!